Як ти ставишся до ось цих порівнянь із ціною, Кароль? Подейкують навіть, що, ну, пишуть про це навіть в соцмережах, так моніторила перед інтерв'ю. І коли це відбувається? Могла стати гідною заміною її у тренерському кріслі «Голос України». Ну, я дякую людям за таку підтримку, за віру в мої можливості. Я не знаю, як я маю до цього ставитись. Ну, по-перше, цього не буде. Я не думаю, що це реально, тому що тренерське крісло запрошують людей, які є завжди на екрані, які мають великий вплив. Тому, ну, я себе там не бачу. Але я себе колись і в «Голосі країни» не бачила, знаєш. Тому знову ж таки кажу, на все воля Божа. Як буде, так буде. Хоча я навіть про це не думаю. Бачиш, люди за мене щось придумують і щось собі уявляють, а я про це не здогадуюсь. Тіна має свою кар'єру. Порівнювати нас з нею неможливо. Це ми абсолютно різні. У нас абсолютно різні шляхи, різні навіть музичні смаки, стилі. Ну, не знаю. І мені про це дуже складно говорити, тому що я насправді не маю що сказати. А якби тобі запропонували, ти би погодилась сісти в тренерське крісло? Я би дуже довго наважувалася, і мені би треба було досить часу, щоб все зважити, чи я взагалі зможу. Це ж все-таки дуже велика відповідальність бути тренером, треба мати неабиякий досвід. А взагалі от задумувалась колись стати продюсером і взяти когось під свою опіку? Тобто... Ні. Я собі ради не можу дати, не те, щоб брати відповідальність ще за когось. Я задумалася про те, що я би дуже хотіла, коли буде можливість, займатися з дітками. Я б хотіла з ними створювати гарні аранжування народних пісень і щоб діти співали українську народну пісню. Допомагати їм її відчути, полюбити. Ось це я хочу. Тобто якусь таку музичну школу Оксани Мухи так. створити? Так, це, мені здається, було би дуже навіть правильно. Ось це я хочу.